Минулого тижня на полігоні «Широкий лан» відбулися гучні і потужні навчання резервістів. На ньому побували наші кореспонденти Наталя Приходько та Андрій Заворотній. Я вітаю їх у нашій студії. Хочеться із перших вуст почути їхні враження про цю подію. Доброго вам ранку. Доброго ранку, Галина. Доброго такого понеділок. Сьогодні такий ранок теплий, добрий. А що ж до навчання? Дійсно, минулого тижня у нас на Миколаївському Шоколадівському полігоні відбувалось навчання. Хочу сказати, що от ми спілкувалися з начальником генерального штабу Віктором Муженко, і він зазначив, що саме ці навчання були найпотужніші за всі часи незалежності нашої України, адже в ньому брали участь понад 1500 резервістів, тобто це ті вояки, які зараз знаходяться в резерві. І хочу ще зазначити, що саме десь 80% – це саме ті хлопці і чоловіки, які брали участь у військових подіях на Сході під час першої та другої хвилі мобілізації. Вони вже демобілізовані, але зараз саме вони, коли прийшли повістки з військкомату, вони, в принципі, не відмовлялися і захотіли все ж таки знову піти, просто пройти навчання. Після цього вони на схід відправлятися не будуть за умови, якщо вони підпишуть контракт з військовими частинами. Дякую. Я бачила на сторінці у Фейсбуці, Муженко подякував вашій команді за професійний сюжет. Але я знаю, яким трудом дається кожен кадр і кожне слово. Що було найскладніше і що вражало саме вас? Ну, я хочу передати слово нашому оператору Андрію Заворотньому, адже, в принципі, журналіст, дійсно, так, слово – це головне, але все ж таки найголовніше, на мою думку, це камера, тобто і оператор, це очі телеглядача, як він побачить, як він зніме. Таку картинку ми передамо нашому телеглядачу. Андрію, як тобі так, враження? Андрію, наші телеглядачі бачили те, що відбувається саме твоїми очима і вічком твоєї телекамери. Що тебе вразило? Ви знаєте, от я вам скажу так просто – это очень сложно, ты должен отвечать вот за каждый план, за свой, да, вот то, что ты снимаешь, должен за это отвечать, а нести за это ответственность, чтобы зритель понял, где он, ну, как вообще, что здесь происходит. Сложного, ну, по моему мнению, очень, ну, вообще ничего не было. Нам дали просто волю везде. Вот говорит, вы снимаете, говорит, вот все, что хотите. Обычно, знаете, там вот там секретная там служба, там то что-то там секретное. А тут, ребят, снимайте, пожалуйста, все, что видите. Вот только к нам подошли и попросили, чтобы мы не давали в эфир командира танкового полка, или как это там было. Вот. Потому что обличие, он сидел, чтобы показывали, так? Да, чтобы он что он там как-то не по правилам сидел. Ну, конечно. Верніше, я хочу додати трошки, Андрій, він трошки молодший, я маю на увазі, в нього трошки досвіду менше. Він на цих навчаннях десь 2 роки, так, ти працюєш, і навчання дійсно були десь 5 разів ми були на навчаннях. Були. Просто навчання бувають різні, специфіка досить різна. І не всі обличчя можна знімати. І не завжди військовослужбовці попереджають нас. Верніше, вони попереджають, але не за всіма вони можуть встигнути і сказати, оцей об'єкт можна показувати, оцей об'єкт не можна. Звичайно, коли ми приїжджаємо на полігон, по-перше, це акредитація, де за 2 тижні це об'єкт строгого режиму, як то кажуть. По-друге, інструктаж обов'язковий, адже це полігон. Нам розповідають, нам кажуть, де можна ходити, де не можна ходити, куди камеру направляти, куди не направляти камеру, де можна об'єкт крупно знімати, де можна не крупно. Адже ви ж розумієте, що телебачення, його показують скрізь, по всій країні, і щоб ми не нашкодили нашим збройним силам. В принципі, нічого важкого немає. Звичайна техніка безпеки – це головне. І дуже я хвилююсь, коли Андрій, оператор, завжди ми тримаємось разом десь, щоб… Побіжав куди-то, Андрюха. Побіжав. Дивлюсь, побіжав, Андрій побіжав, знімає. Я кажу, Андрійко, давай сюди. Тому, а я знімаю, мені там… Не, це вообще... полігон. Ти нічого не бачиш навколо. Ні, я ж відповідаю, що треба ж показувати нашим зрителям. А давайте побачимо трошки, що ви наснімали. Давайте подивимося хоч деякі відеокадри з цих навчань. 27-річний резервіст на позивне ім'я «Стрілок», без 5 хвилин контрактник. З часів Майдану молодий підприємець Білої церкви підтримував мітингувальників-волонтерів. Потім перша хвиля мобілізації та рік ВТО. Нині вирішив продовжити службу в рідній бригаді. Тактика у бригадні навчання розділили на 3 етапи. За легендою, умовний ворог зайняв оборону. В хід пішла важка артилерія.
1.53, навестись на Бусоль. Система залпового вогню «Град», артилерійські установки «Гіацинти» та «Піони». Всього у навчаннях задіяні до сотні одиниць техніки. Важка артилерія призначена для придушення і знищення живої сили, вогневих засобів і бойової техніки противника на марші, а також у місцях зосередження та в опорних пунктах. Відтак артилерісти змінюють позиції кожні 10-15 хвилин, працюють на випередження, з новою тактикою знайомлять і резервістів. Після того, як спрацювала арта, піхота йде у наступ. Вони йдуть танки, які обладнані травами, і пророблюють проходи в мінних полях. Після чого піхота спішується з БМП і відбувається безпосереднє зіткнення з противником і відкритий вогневий контакт. З повітря прикривають штурмовики Мі-24. Тим часом умовний ворог перебрався за річку. Завдання – форсувати водний об'єкт без втрат за допомогою понтону. Я хочу сказати, це був останній план відеосюжету. Да. Андрій, ти також хотів додати, да. Це... Кінець навчань вже десь було годин, десь 15, ми з 7 до 12 годин працювали, якраз цей план, коли БМП, здається, БМП, да, це да, вже йшло вниз. Виїжджає і прапор України розвивається, якраз так вечоріло, сонце шикарно, сідає, шикарний план, це фінал такий позитивний, ми дуже віримо і сподіваємося, що все буде добре. Наталко, ми бачили, чули в сюжеті, не твій голос начитувала Олена Міщенко, а ти не змогла начитати так. Справа в тому, що ми працювали цілий день на полігоні «Широкий Лан» з 7 до 7 вечора, потім я приїхала, поки відписали матеріал, поки там дуже багато, більше години Андрій нас знімав. Ні, не більше години, десь навіть година 20 хвилин, а сюжет, звичайно, 4 хвилини був, і все це потрібно переробити, передивитися, десь гарні плани, самі гарніші, всі гарні плани, але самі гарніші залишити, передати в архів залишити так, і десь об 11 був написаний текст і надрукований. Це відглянула я, а наступного дня о 5 ранку треба було їхати до Києва, звичайно, і просто матеріал треба було видавати в ефір, і просто моя колега дуже їй вдячна, Олені Міщенко, щоб вона начитала його, і так змонтували режисери. Що найбільше вразило вас під час навчань? Скажу. Тому що, я знаю, ви не вперше на подібних подіях знімаєте, і досвід зйомок у вас уже є. Мене більше всього поразило, знаєте, от... вот там, где стоит Женя, вот император, вот, и вот там, где-то приблизительно на вот таком же расстоянии от меня стоял танк. И я вам не могу передать, это настолько круто, когда он стреляет, ну, вот это такое ощущение, это такое ощущение больше, ну, ты нигде не увидишь. А что ты відчував, что ты захищений нашим конечно, вояками? Конечно, они там так стреляли, они этого умовного ворога, как вы сказали, они его просто убили вообще. Все, я вам честно говорю, у нас с Україною воювати вообще не варіант. Наталю. Ну, дійсно, у нас Збройні Сили найпотужніші. Я працюю на телебаченні 15 років, і якщо порівняти років 10 тому навчання, і самі ж військові розповідали, я, власне, бачила це, порівняти є з чим. Якщо тоді якийсь танк показали, вивезли на полігон, і ми всі журналісти, один танк, це така подія. Зараз дійсно у нас сильна, потужна армія. Головне, у нас сильні, потужні, патріотичні люди. Ну що ж, дякую вам за цікаву розповідь. Будемо сподіватися, що буде мир і танки будуть потрібні тільки на навчання. Дуже будемо вірити. Дуже вони це надіються на це. Вам приємного продовження дня, цікавих зйомок. Спасибо. Під мирним небом.